Це пані Оксана із міста Чоп. Хворіє на отосклероз. Першу операцію жінці зробили в Києві, а вдруге оперуватимуть в Ужгородському медичному центрі «Діамет». Коли в нас іде порушення обміну після 40, воно засолюється, ніби якби заростає кальцієм. І виходить так, що людина починає не чути. Йдуть дуже такі погані, нехороші такі почуття, головокруження, тошнота. Людина може не встати по 2-3 сутки, бо я це на собі спитала. Слава Богу, що так можна все зробити, що людина знову починає чути. У мене вже був колись отосклероз. Я оперувалася вже один раз, у Борисенка також. В принципі, можна сказати, що молодець. Старається, справу добре робить. Ну, добре, що не треба їхати тепер туди, він їде до нас. І, якби трохи людина думає вдома. Від 5 до 10% населення у будь-якому віці, навіть новонароджені, страждає на отосклероз. Це захворювання вуха складне як у діагностиці, так і лікування. Але небезпечне, адже веде до зниження чи навіть втрати слуху людини. В Закарпатській області поки що нема таких фахівців, які добре оперують вухо, діагностують його і роблять сучасні оперативні втручання на вусі. Коли ми закупили апаратуру, коли прийшов сучасний мікроскоп, я зрозуміла, що мрії можуть втілюватися. Ми мали співбесіду з Олегом Миколайовичем, він згодився приїжджати оперувати. Ми підбираємо пацієнтів, діагностуємо їх, спілкуємося з ним по телефону, скидуємо йому деяку інформацію на емейл і так співпрацюємо і готуємо пацієнтів до оперативного втручання. Вже вдруге професор Інституту отоларингології імені Коломійченка із міста Київ приїздить, аби провести планові операції закарпатцям на базі сучасно обладнаного медичного центру «Діамет» в Ужгороді. Цього разу 4 операції, 2 з них – стапедопластика у хворих на отосклероз. Причиною цієї втрати слуху є порушення рухомості слухових кісточок. Одна кісточка стремінована, фіксується у своїй ніші, де вона знаходиться, якраз цією хворобою, отосклерозом, і це приводить до втрати слуху. Для того, щоб людині повернути слух, треба замінити цю кісточку, і замість неї ми ставимо протез. Протез одягається на іншу кісточку, на ковадло, і вставляється у внутрішнє вухо. І коливання від барабанної перетинки передаються цим протезом до рідини, яка знаходиться у внутрішньому вусі. Таким чином людині повертається слух прямо на операційному столі. У досвідчених руках професора операція виглядає простою та нетривалою. Проте це враження хибне. Складна, вона потребує певного досвіду від мікрохірурга. Бо кожен рух він має бути чітким, не допускається повторювати рухи, і це як робота часового механізму. Хірург робить певний етап операції один раз, він не може його повторювати. Чим більше зайвих рухів, тим більше ризик втрати слуху або погіршення слуху. Крім того, Олег Борисенко провів ще 2 операції – з приводу хронічного середнього отиту та з приводу екзостозу зовнішнього слухового ходу. Проте у планах передати досвід місцевим фахівцям, аби могли оперувати закарпатців на базі обладнаного, за останнім словом техніки, сучасного медичного центру «Діамет».